9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. З танків та артилерії обстрілюють окупанти українських захисників на сході країни. Найгарячіше минулої доби було на півдні Донеччини. З важкої забороненої зброї найманці вели вогонь по Широкиному, Лебединському та Водяному. З великокаліберних мінометів накрили позиції на Луганщині. Загалом 10 обстрілів, один український військовий загинув. Вогнем у відповідь армійці знищили 4 бойовиків. Сьогодні зафіксовано 2 провокації. З мінометів ворог бив по Кримському. Напередодні суттєво загострилася ситуація на приморській ділянці фронту. Російські найманці били по оборонцях Лебединського. Неспокійно було і в районі Пісків, на північних околицях Донецька. І ще одна гаряча точка на цьому напрямку – ділянка фронту між Мар'їнкою і Красногорівкою. На передових опорних пунктах побував Руслан Смещук. Дуже швидко і виключно під захистом окопів, укріплень та залишків будівель. Ось так пересуваються на передових позиціях під Красногорівкою та Мар'їнкою. Наразі це одне із найбільш напружених місць зони проведення операції об'єднаних сил. Противник систематично здійснює обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів. Якщо противник вже досить інтенсивно веде вогонь, значить наші бійці черговими вогневими засобами подавляють вогневі точки противника. Це класична позиційна війна зі стабільною лінією фронту. У таких умовах дуже важливо невпинно употужнювати власну оборону, розказує Ольга, яка воює на нульових позиціях. А якщо по-простому, зариватися в землю, прокладаючи сотні метрів окопів, зміцнених бліндажами. Не треба висовуватися. Не потрібно висовувати голову, не потрібно, тобто, засвідчувати позиції, як-то, ну, просто не можна. Тому що, ну, противник готов, противник достатньо внимательно наблюдає і нужно быть осторожнее, нужно копать. Снайпера плюс с хорошей оптикой. Вот, и дневное, ночное видение. То есть, ну, работаю достаточно прицельно. А ще не давати зміцнювати оборону супротивнику. Тим паче, що відстань прямого стрілецького бою тут дає таку змогу. Дистанції такі, що ми їм просто не даємо будуватися покамісь. Вони, відповідно, вигризаються. А що вони будуть? Позиції свої. За териконом чути, що техніка в них працює по звуку БМП і танк. Ну, поки не показувалися, то ми чуємо, що за териконом виходить звук. Проте застосовувати броньовану техніку, навіть легку, тут ворог поки що не ризикує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». В анексованому Криму незаконно видобувають пісок верхнього та нижнього Чорбаського хвостосховища, які раніше використовували для збирання отруйних відходів залізорудного комбінату. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. За результатами аналізу піску, проведеного 2016 року, встановлено, що кількість миш'яку в ньому перевищує гранично допустиму концентрацію у 500 разів, сурми – втричі, ванадію – 3,5 рази, хрому – у 1420 разів. Бруд від його промивання та видобування потрапляє на міський пляж, оскільки злив відбувається просто в канал. 7 вироків за місяць ухвалили в окупованому Криму через відмову служити в армії Росії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. А з початку року відкрили щонайменше 52 кримінальні справи. За ухилення від служби в Збройних силах Російської Федерації може загрожувати штраф у розмірі понад 80 тисяч гривень, примусові роботи, арешт до 6 місяців або позбавлення волі на 2 роки. Водночас сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку служити в Збройних силах РФ. США на рік продовжили санкції проти Росії через анексію Криму. Про це йдеться в офіційному повідомленні Білого Дому. У пояснювальній записці зазначено, що обмеження подовжено, бо дії Кремля досі загрожують інтересам національної безпеки і зовнішньої політики Сполучених Штатів. Цей пакет санкцій ухвалила і кілька разів розширила ще адміністрація Барака Обами 2014-го, а чинний президент Дональд Трамп неодноразово продовжував.
антивакцинальний мітинг у Луцьку. Батьки вимагали допустити їхніх дітей без щеплень до уроків. Мовляв, це порушення їхніх прав на освіту і свободу вибору. Але в чиновників інші аргументи. З обома таборами поспілкувалася Сніжана Сидорук. Проти дискримінації дітей. Здорові діти – не загроза. Син Надії – учень 3 класу, майже 2 тижні вдома. До школи не пускають, бо немає щеплення. Нещеплених дітей повністю, або які не мають окремих планових щеплень, відсторонили від навчання. Причому відсторонили в усній формі, позиціонуючи це тим, що наші нещеплені діти несуть загрозу для інших дітей. На доказ того, що й без щеплень діти здорові, інша учасниця акції показує медкарту свого сина. Вона майже порожня. Жінка каже, вакцинам не довіряє. І оце вся карточка його. Тобто, як ми бачили, останній огляд нас цього року, що він здоровий, що він повністю може відвідувати школу. Батьки запевняють, вони не проти щеплень, а проти дискримінації. Підготували звернення, під яким уже більш ніж півсотні підписів. Вимагаємо скасувати розпорядження незаконне, протиправне і відверто дискримінаційне. Та чиновники з вимогами батьків не погоджуються. Ми не забираємо право на освіту, ми забезпечуємо право на освіту тільки іншими формами. Право тих батьків, які не хочуть принципово щеплювати дітей, які не мають медичних протипоказів, закінчується там, де починається право тих батьків, які щепили своїх дітей і хочуть, щоб їхні діти навчалися в безпечному середовищі. Освітян підтримують і медики. Вперше в цьому році захворюваність на кір в області стабілізується. І є тенденція до зниження захворюваності. Буквально за останню добу першого числа всього лише 6 випадків захворювань в області. Я рахую, що це пов'язано з тим, що все-таки дуже активно в області проводилася вакцинація дітей. Медики закликають щеплювати дітей і надалі. Батьки ж просять робити це без примусу. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, готові захищати право на освіту і здоров'я в судах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. Благодійний зимовий кубок театральної ліги відбувся в Києві. За нього змагалося 6 театральних команд Києва і області. На меті – допомогти будинку ветеранів сцени імені Наталії Ужвій. Наразі він заповнений менше, ніж наполовину. Там мешкають 20 видатних діячів культури. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Я родилась за кулісами. 38 років свого життя Мариця Данілієва присвятила сцені. Акторка, родом зі Львова, грала у першому українському театрі дітей та юнацтва. Наразі мешкає у будинку ветеранів сцени. Здесь є те, що я в житті не мала, тільки на гастролях, окрему кімнату. Це для мене це велике щастя. Раніше, розповідає Мариця Миколаївна, потрапити в цей будинок було престижно, хоча були часи, коли він був на межі закриття. Директор їздив по городам, по театрам з протягнутою рукою. Дайте хоч бурячка, хоч картопельку, мені нема чим моїх старих годувати. Але поступово заклад виходить зі скрути. Нинішній директор розповідає, останнім часом державне фінансування значно збільшилось, та й спілка театральних діячів допомагає. Але все ж таки визнає, проблем вистачає. Є багато задач, є багато побажань, щоб ми, скажімо, покращили і стан будинку, і знаходження тут наших жителів. Треба зробити поточний ремонт в окремих приміщеннях, меблі закупити. Косметичний ремонт в будинку робився ще, по-моєму, в минулому столітті. Аби допомогти єдиному в Україні будинку ветеранів сцени, театрали влаштували благодійний футбольний турнір. В нас грають команда театру «Франка», команда театру «Лесі Українки», молодий театр, театр з Білої церкви, театр імені Саксаганського та така команда «Збірна вільні актори», тобто це актори кіно. І з кожної команди є сума, яка йде одразу, це 100% допомога від кожної команди. Ідея, я вважаю, супер, підтримувати ветеранів, які зробили для сцени, для українського театру, дуже велику. Щоб вони наприкінці свого життя так кажуть, щоб вони ні в чому собі не відмовляли і відчували ту підтримку зі сторони молоді, яку вони колись робили в свій час.
Утім, фінансова допомога, кажуть актори, не головне. Мабуть, це навіть найголовніша мета, не матеріальна, а саме це. Щоб вони бачили, що їх люблять, що для них готові робити вчинки. Усі зібрані гроші підуть на ліки та поточні потреби будинку. Наступний акторський турнір відбудеться вже влітку. На нього прийдуть театральні команди з усієї України. Магда Кравець, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. А у Харкові відбувся чемпіонат України та один з етапів Кубка Європи з черлідингу. Команди з'їхалися з усієї країни. І хоча черлідинг – спорт в Україні молодий, уже встиг стати популярним. А українських спортсменок тепер знають і у світі. Потому что тут есть и гимнастика, и спорт, тут хорошо для здоровья. Нам больше черлідинг да. Понравился. Поєднання гімнастичної пластики, танцювальних рухів і командний дух. Головне, кажуть юні спортсмени, не впасти і будь-що усміхатися. І ще нам говорить всегда тренер, що треба всіх обіграти. І треба різкость, улыбки. І головне, щоб за цей ковер не виходити. Тому що потім бали знімуть. Під час виступів діти викладаються на повну, адже вони не лише вигадують собі костюми, а й допомагають ставити номери. Один такий виступ на чемпіонаті України готують цілий рік. Є свої правила, в черлідингі є свої правила, які потрібно соблюдати. Тобто це обов'язкові елементи. Обязательно акробатика, обязательно танцевальные кусочки. Дети мне помогают. Перед кожним виходом на килим тренер дає настанови. Ви команда. Поняла? Все вместе, как одна. Ти можеш отработать чого. Мами активно підтримують маленьких спортсменок. Молодці! Молодці! Ну, наверное, сложно, но дети с удовольствием ходят, дома тренируются постоянно, поэтому видно, що це в удовольствие і в кайф ребенку. В Україні черлідинг розвивається не так давно. Офіційним видом спорту його визнали лише 2005-го. Іноземні судді приголомшені. Я в захваті, як у вас багато чудових танцюристів, спортсменів. І техніка, і стиль вражають. Видно, що діти серйозно займаються з малку. Техніка на відміну. Якщо вони виконують пліє та оберти, то роблять це правильно, в усіх аспектах. Я бачу неабиякий хист і наполегливість, а отже велику перспективу для цих дітей. У квітні українські спортсмени поїдуть до Сполучених Штатів на чемпіонат світу. Від минулого року черлідинг – олімпійський вид спорту, тож Україна теж готуватиме свою команду. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків. Самопроголошений лідер Хуан Гуайдо повернувся до Венесуели попри загрозу арешту. Майже два тижні політик подорожував латиноамериканськими країнами, заручався підтримкою тамтешніх лідерів. Хоча режим президента Ніколаса Мадуро взагалі заборонив йому будь-куди виїжджати. У Каракасі Гуайдо зустріли тисячі прихильників. Він пообіцяв їм і надалі продовжувати боротьбу з Мадуро, назвавши його узурпатором. Вони всі нам погрожували в'язницею та смертю, ви самі бачили. І я скажу їм ось що, ані переслідуваннями, ані погрозами вони нас не зможуть зупинити. Ми тут і ми сильні та дружні, як ніколи. 17 мільярдів доларів виплатять три найбільших тютюнових компаній в Канаді тим людям, які постраждали від куріння. До цього їх зобов'язав апеляційний суд Квебеку. Груповий позов проти компаній подали понад 100 тисяч їхніх клієнтів іще 2015-го. Вони нарікають, що були погано поінформовані про шкоду куріння. Хоча тютюнові компанії чітко усвідомлювали всі ризики, пов'язані з цією звичкою. Тепер кожен із позивачів зможе отримати щонайменше 24 тисячі доларів. Сума залежатиме від тяжкості хвороби. На Філіппінах поліція врятувала понад 1500 черепах. Перемотаних скотчем рептилій виявили в аеропорту Маніли. Живим товаром були напхані 4 валізи. Їх у зоні прибуття залишив пасажир з Гонконгу. Серед знайдених плазунів були рідкісні види. Вартість такої контрабанди на чорному ринку близько 90 тисяч доларів. Тварин використовують як домашніх улюбленців, а також як делікатесне м'ясо і основну складову для виробництва нетрадиційних ліків. Від джунглів Амазонки до арктичних снігів. Паризький зоопарк лише за годину пропонує своїм відвідувачам побувати у найвіддаленіших куточках нашої планети. Щоправда, віртуально, завдяки новітньому кінотеатру. Як він працює і чи вразив перших відвідувачів, розповість Ольга Жидецька.
Поцілуватися з жирафом, детально роздивитися гігантського павука або шпірнути в океанські глибини. Усе це можливо у новому павільйоні «Жардін Аклімбатасьйон» – найстарішому парку розваг французької столиці. Тут відвідувачам пропонують подивитися фільми про найдивовижніших тварин, зняті новітніми сферичними камерами, що охоплюють 360 градусів огляду. А спеціальні окуляри переносять глядачів у віртуальну реальність. Ми більше не перевозимо тварин, щоб показати їх парижанам. Ми відряджаємо парижан у подорож, аби вони відкрили їх для себе самі, не покидаючи міста і не забруднюючи довкілля транспортними викидами. Так ми прагнемо якнайбільше розповісти про необхідність збереження дикої природи. Проект, що має назву «Занурення у дикий світ», об'єднує 6 фільмів. Їх натураліст Адріан Муассон протягом кількох років знімав у 40 країнах. На унікальних кадрах – життя 200 видів тварин. Щоправда, не всім акторам така увага була до вподоби. Одну з камер у перший же день знімань з'їв лев, іншу розчавив слон. Цей проект дозволяє насправді пізнати диких тварин і закохатися в них, відчути близькість до них, не їдучи до Африки чи деінде. Нові технології дозволяють просто таки телепортуватися у дикий світ і опинитися посеред нього. Перші глядачі таким реалістичним кіно вражені. Це було круто. Я хотів би поїхати до Австралії, щоб наживо побачити цих тварин. Ми дуже здорово провели час, побачили таких істот, про які навіть не знали. Мені дуже сподобалося. Поки що проект занурює глядачів у світ дикої природи лише аудіовізуально, але розробники працюють і над тим, щоб у майбутньому доповнити свої фільми тактильними відчуттями і запахами. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Печеру, наповнену стародавніми артефактами, знайшли мексиканські археологи під містом Майя Чечен-Іца. Вона розташована на глибині 24 метрів. Щоб дістатися туди, треба проповзти дуже вузькою щілиною. Вчені вже дослідили 460 метрів підземних коридорів. Знахідку назвали науковим скарбом. Серед сотень артефактів – посуд та різноманітні ритуальні інструменти, зокрема, і зроблені з кісток. Археологи кажуть, завдяки цим предметам можна буде дізнатися багато нового про культуру і спосіб життя стародавніх майя. Традиційна карнавальна хода відбулася у західних містах Німеччини. Величезні платформи з яскравими інсталяціями вивезли на вулиці Майнца, Кельна та Дюссельдорфа. Більшість із них сатирично зображували сцени з політичного життя країни та світу. Не минулося без Дональда Трампа, Ангели Меркель і Терези Мей. Та у багатьох містах святкування зіпсував буревій Беннет, який саме насунувся на цю частину країни. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олександр Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.